Бажаю здоров'я, дорогі українці, слава Україні. Тут такі новини, блін, ну краще не заходити в ці телеграми ваші, інтернети і нічого не читати, щоб просто бути не в курсі. Воювати собі по-тихому, виживати якось, тримати оборону і все, ну це найкраще, що може бути. Але все-таки поділюсь з вами історією, якою тільки що прочитав. Про те, що голова антимонопольного комітету України Кириленко був взятий під варту і підозрюють його в незаконному збагаченні на, уявіть, 58 мільйонів гривень. Він накупив дорогоцінного нерухомого майна, рухомого, автівки, квартири в Києві. Не задекларував нічого. Коротше, його підозрюють в незаконному збагаченні в 58 мільйонів гривень. На суді пан Кириленко, це людина Зеленського, та яка різниця, Порошенко, Зеленського, Януковича, вони всі, там, як то кажуть, обоє-рібоє. Ця Кириленка сказала на суді, що 300 тисяч баксів вони з родиною заробили на тому, що продавали малину. Народ, блін, малину продавали. Чим продавали? Стаканами. Ну це просто вже настільки бред, блін. Той продавав малину, той позичив у пенсіонерки там 40 мільйонів, той ховав гроші в матрас, щоб щось. Нас просто тримають уже за такий скот, просто паршивий. Вибачаюсь, я не хочу ніякого там. Я не хочу, щоб там суспільство щось там, нікого ні проти кого не настраював, але це просто крик душі. Зараз з пацанами вночі виїжджаємо, типу, на Покровський, ну, ми на Покровському напрямку, виїжджаємо працювати на терикони, да, там, щоб ворог не прорвався, типу. Кожна зміна, це як, блін, лотерея в життя, або ти, блін, або ти, або тебе. І читаєш от такі чудові просто новини. Голова антимонопольного комітету. Та я вам скажу, якого антимонопольного? Може монополія та, що ми в дитинстві грали, да? Може він в тій монополії піднявся, підняв бабла. Ну просто вже немає, ну, ні слів, нічого не хочеться, ну, після таких новин. Що воно, ну, що з нами відбувається, люди? Що в суспільстві відбувається? Він не буде покараний ніколи в житті, але я вам скажу ще більше. Я вам скажу те, що, блін, буде 100%. Він не понесе ніякого покарання. І його максимум звільнять, і він стане як черговий Баканов або Резніков якимось адвокатом чи юристом. От і все. Скажу вам ще одне. За нього вже внесли заставу вчора. Вчора за нього внесли заставу, він сам вніс, здається, 30 мільйонів гривень. 30 мільйонів гривень. Де у звичайної людини взяти 30 мільйонів гривень? Запитання. 58 мільйонів – незаконне збагачення. Я вам просто наведу приклад. Для військовослужбовця, такого як я, такого як мої побратими, таких як багато в Україні, які воюють на передовій, хай вони отримують 100 тисяч заробітної плати, але не завжди ми отримуємо 100 тисяч заробітної плати. Так для такого середньостатистичного військового, який не вилазить з передової, як ми вже півтора року не вилазимо з передової, з дня в день бути на нулі в окопі, щоб отримувати 100 тисяч гривень заробітної плати, то знаєте, скільки треба, щоб піднятися так, як Кириленко? Я порахував. 48 чи 49 років. Я маю 48 років бути на передовій в окопі, щоб заробити 56 чи 58 мільйонів гривень. 48 років я маю воювати на Донбасі, на передовій, сидячи в окопі. Під щоденними обстрілами, під, ну, у мене немає слів. Одні емоції. Ну, просто паскудна система, паскудна влада, яка це допускає, я не знаю, я не знаю, що сказати. Це не людини, це не тварини. Тварини, блін, більш якісь, я не знаю, блін. Я не знаю, як цих людей. Ну це мерзоти, просто мерзоти. В Україні війна, блін, вибачаюсь, а на цьому наживаються просто. Як я казав ще в тому році, пам'ятаєте, був під Авдіївкою, тому що немає в Україні належного покарання, неважливо, скільки ти вкрав. 100 гривень чи 100 мільйонів, ти маєш сісти надовічно за корупцію, за махінації різні. Під час воєнного стану тим більше. Не треба китайського сценарію, просто довічно потрібно. Вкрали б так 50 чоловік, посадили б 50 надовічно і не було б такого в країні. У нас, на жаль, в країні все це буде. І неважливо, хто це, чи «Слуга народу», чи блок Петра Порошенка, чи блок «Голос». Тому що в кожного зашквареного, а зашкварених 98%. У кожного зашквареного є махінації, маніпуляції, незаконне збагачення і корупція. Я надію, що це все зміниться тільки з нашою перемогою. Але бачу, блін, по Покровському сценарію, що дуже довго ми будемо чекати нашу перемогу. Все, в мене все. Слава Україні!